18 травня 1944 року о 3-й годині ночі життя тисяч кримських татар змінилося назавжди. У таємній постанові Держкомітету оборони Радянського Союзу цілий народ звинуватили у масовій зраді. Мовляв, татари стали на бік гітлерівських військ під час окупації Криму. Кемал Мустафаєв знає про депортацію від своєї бабці. Каже, вона передавала цю страшну історію від покоління до покоління. І як нагадування, і як повчання. Во время депортації, когда уже всех сгоняли к вагонам, она попросила солдата, говорит, я очень люблю кофе, можно мне прийти взять кофе? Дома остался. Ей дали разрешение, там пока еще эшелон не тронулся. Она, говорит, пришла домой, а говорит, мы кофе в большом кофейнике хранили вместе с золотом. Вот золото было в кофе зарыто. Там были золотые монеты, украшения, драгоценности разные. Так она говорит, она же за кофе пришла, высыпала с кофейника, кофе отделила, золото отдельно отделю, кофе себе платочек засыпала и пошла. Примусове виселення татарського народу з Криму тривало до початку червня 1944 року. Людей силоміць вивозили до Узбекистану, Казахстану та на північ Росії. Багато хто не витримував дороги та віддавав Богу душу просто у вагоні потягу. Дівіляр Абдулаєв родом з Херсонської області, але про депортацію своїх пращурів знає дуже добре. Переконаний, такі сторінки історії не мають повторюватися ніколи. Вивезли, по різним даним, від 200 до 240 тисяч чоловік. Тобто це відбувалося так, людей збирали в определених городах, селах, обласних центрах, зганяли в одне місце. Тобто кому говорили, що депортують, собирайте вещи, кому вообще не говорили, как мои бабушки. То есть им вообще не сообщили этого, сказали, собирайтесь возле колодца. Потрапляючи до місць призначення, кримські татари не мали елементарного – житла й роботи. Створювалися умови повної асиміляції з іншими народами. Проте мова, культура і традиції таки зберігалися в кримсько-татарських родинах, як і впевненість, що колись вони повернуться до берегів Чорного моря. У це вірили і батьки відомого українського актора та режисера Ахтема Сейтаблаєва. Там знову заходили про Крим, завжди повторюємо, вони казали, це зараз я не розумію, звідки в них була така впевненість під час існування Радянського Союзу, що ми обов'язково повернемося до Криму. Ну, розповідали там різні речі про Крим, номерів також для обітування. Повернутися до рідних домівок кримські татари змогли лише наприкінці 80-х років. Хоча, як розповідають свідки подій, до кінця вороття не відбулося. Влада всіляко перешкоджала у придбанні житла чи влаштуванні на роботу. Тому чимало людей змушені були роз'їхатися по Україні. Здавалося, тепер можна вільно жити на рідній землі. Проте і сьогодні через окупацію Криму Росією кримські татари вимушені жити далеко від дому. Та вони вірять у повернення, як і їхні батьки 76 років тому. Ми завжди повертаємося. Все своє життя, всю свою історію і Російська імперія намагалася нас змучити, її немає, а не її радянська влада намагалася нас змучити, її теж немає, а не є. І цих теж не буде, а ми будемо. Наталія Гейман, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».